Це дійсно один із головних міфів Російської імперії. Перші сліди перебування людей на цій території на місці Береслава, вони датуються ще 3 тисячоліттям до нашої ери. Це були колонії найрозвиненішого міста античного світу Мілету. Тобто це ще одна дата, коли місто відродилося. Це такий величезний торгівельний пункт. І так, він відігравав ще й роль прикордонного. Багато біди вже накоїла російська армія. Це місто просто вщент зруйновано, вся прибережна частина Береслава. І потрібно буде все одно відроджувати. Вітаю, з вами Олександр Янковський і наш спеціальний проект «Деокупована історія». У циклі цих програм ми говоримо про історію півдня України, різних населених пунктів на Херсонщині, на Запорізькій області, також на півдні Донецької області. Все, що називається Причорномор'ям і Приазов'ям. Про історію цих міст, сіл, селищ ми говоримо у цій програмі. Чому ми про це говоримо? Тому що країна-агресорка і керівництво часто-густо говорить про те, що нічого не існувало на території, на цій території, на території півдня України, загалом, начебто, і Україну вигадали лише у 20 столітті, вигадав її начебто Ленін, а до того всі ці території були так званим диким полем, і там нікого не було, і нічого не було, взагалі, до того, як туди прийшли російські війська ще наприкінці 18 століття, не захопили ці землі, не приєднали її до Російської імперії. І тому керівництво сучасної Росії саме чомусь, начебто, трактуючись і посилаючись на свою версію історії, воно говорить про легітимність своїх агресивних намірів, не тільки намірів, але і дій, які ми бачимо зараз, починаючи з повномасштабного вторгнення у 2022 році. І сьогодні у цій програмі ми будемо говорити про найстаріше місто Херсонської області. Це Береслав. Якщо ви не знаєте, де це, можете подивитися на карті. Якщо ні, то його знайти там дуже просто. Да? Це місто Херсонської області, воно розташоване на правому березі Каховського водосховища, яке було там до 2023 року, просто на березі Дніпра. За 66 кілометрів від Херсона. Населення міста станом на 2019 рік становило 12 417 осіб. І, як я вже казав, Береслав – це найстаріше місто у Херсонській області. Збудовано на місці турецької фортеці, а колись було митним пунктом Великого князівства Литовського. Про історію найдавнішого поселення Херсонської області – це місто Береслав. До цієї розмови ми запросили краєзнавця Сергія Діченка. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю. Пане Сергію, насправді, дуже цікаво, що Береслав вважається найдавнішим поселенням Херсонської області. Хоча, якщо ми візьмемо таку традиційну точку зору, яка, можна так сказати, нав'язана Російською імперією, а згодом і Радянським Союзом, що місто Береслав було засновано лише наприкінці 18 століття. А як було насправді? Це дійсно один із головних міфів Російської імперії і зараз тепер Москви. Тож, якби він стосується того, що нібито Росія колонізувала ці землі і принесла якусь цивілізацію цій території. Насправді все було навпаки, м'яко кажучи, тому що цивілізація на цих землях була задовго до заснування Москви. Ми знаємо, що тут була антична цивілізація, перш за все, це античні міста, і вони з'явилися досить рано, ще в 6 столітті, в 7-му, навіть столітті до нашої ери, з'явилися перші колонії. І це не просто колонії, це були колонії найрозвиненішого міста античного світу Мілету. Тобто ми знаємо філософів великих містобудівничих, наприклад, Гіподам, він з Мілету, і ці міста вже також створювалися за системою Гіподама. Тобто ці міста відвідувалися відомими людьми, там, наприклад, Геродота, ми всі знаємо, є точка зору, що він побував в Ольвії, писав ці території, саме знаходячись там і отримуючи інформацію від інформаторів, які на власні очі бачили багато чого. Ці традиції, вони були і вони наслідувалися, тобто передавалися із покоління в покоління, і від культури до культури. Цивілізувалися скіфські племена, які жили навколо, і
вели торгові відносини з цими грецькими містами, факторіями. Потім сюди прийшли готи, готські племена, черняхівська культура відома нам. Вони теж отримали певну долю культури від цих античних міст і потім перейняли її і продовжували ці традиції, засновували нові міста і жили в цих, продовжували жити в цих містах, давали їм життя. Далі генуезці, які були тісно пов'язані з культурою відродження. Тобто Причорномор'я, причорноморські степи, вони завжди були в центрі подій розвитку європейської культури. Пане, да, я розумію, пане Сергію, ми так біжимо скрізь століття, скрізь тисячоліття, насправді, да, хоча це, ну, насправді, це ж багато-багато поколінь минуло з того часу, і багато-багато подій, насправді, спливло. І коли люди просять, ну, скажіть, будь ласка, що там було у першому тисячолітті нашої ери на тому чи іншому місці, то завжди тут події так часто бувають, так змінюють все, да, буквально там за рік, за два, чи там за 10 років, і вже абсолютно різна картина, а нам доводиться для того, щоб, ну, не маємо стільки часу, да, ми ж все ж таки не підручник, доводиться розповідати такими дуже широкими мазками про те, що відбувалося. І ви згадали, до речі, і готів, це насправді дуже цікаво, це під час так званого, ну, напевно, ви як історик також скажете, да, що це науковий термін, да, що це переселення народів, і де готи, да, які прийшли з Північної Європи, і де південь України сучасної, да, Херсонської області, але знову ж таки і був подальший їхні рухи в напрямку Криму, і навіть там, і там є поселення, і це також археологічно доведений факт, тобто це все відбувалося впродовж багатьох століть. Але якщо говорити про якісь матеріальні пам'ятки, чи можна говорити, що от ця еліністична культура, да, ці потім знову ж таки їхні контакти з готами, їхні контакти зі степом, з різними народами, які тоді жили в степу, вони залишили по собі якийсь матеріальний слід. Ну, я саме не випадково я згадав всю цю історію, тому що вона вся стосується і Борислава, в тому числі, і ми не можемо точно сказати, коли з'явилися наші міста на півдні. Тобто це велика така проблема для будь-якого міста в Україні, але на півдні вона ще складніша. Ну, тому що сліди поселення, перші сліди перебування людей на цій території, на місці Борислава, вони датуються ще третім тисячоліттям до нашої ери. Ми тому і кажемо, що це найдавніше місто, якби умовно, тому що ми маємо на увазі, що майже безперервно тут існували люди в цьому місті, тому що воно важливо географічно. Тут була перетин шляхів, водних шляхів, це Дніпро, яке сполучало повністю всю Україну і формувало, до речі, українську націю від півдня до півночі. І шлях від Криму у бік Західної Європи, ну, перше це до Галичини, далі до Польщі і далі там до Північної Європи, а ми там уже згадали якраз ці готів, які йшли зворотнім шляхом через Віслу, через Карпати і до півдня, до гирла Дніпра. Вони також зайшли і тут, у Бориславі, перед затопленням Каховського водосховища, коли будували цю плотину, там були проведені археологічні розвідки, але не дали багато часу археологам і не вдалося їх провести більш структурно і тільки такими теж широкими мазками це було зроблено. В 51-53 році було знайдено такий великий комплекс, його називають іноді палацовим комплексом, але це теж важко сказати, який відноситься якраз до часів готів. Тобто це третє тисячоліття, четверте тисячоліття, кінець. Століття, напевно, да, тільки? Так, це... А, так. Це третє століття, четверте століття нашої ери. Якраз це пов'язано з подіями першої хвилі гуннів, які зайшли на територію України сучасної, і на берегах Дніпра якраз точилися запеклі бої тоді, і готам довелося відступити частково
у бік Європи, частково у Крим вони там залишалися ще певний час. І на Херсонщині також ми фіксуємо сліди перебування готів навіть у 5 та 6 столітті. І от в Береславі такий комплекс був знайдений, але проблема у тому, що там ж на Слобідці, це така західна частина Береславу сучасного, недалеко від центру, до речі, там, де існували з давніх давен поселення, інші більш давні. І от така традиція там продовжилася. Далі відродження цього міста, воно почалося у часи Золотої Орди. Це теж такий період, який, до речі, така біла пляма в історії України, його не дуже досліджували за радянських часів. Можна сказати, чому, але це така більш, може, окремої передачі, це програми потребує ця тема. І пов'язана якраз з ім'ям Тохтамиша і з діяльністю Великого князівства Литовського, яке більше і більше зв'язків отримувало з південною частиною України, з населенням сучасного Крима, з ногаїцями, які тут перебували у степах південноукраїнських. І Тохтамиш тут заснував свою ставку у період, коли йому було складно і коли він програв битву Тимур-Ленку Тамерлану, відомому нам. І у 1395 році він у Береславі заснував свою ставку навіть. Це щось таке дуже не короткий термін, може бути там 2-3 роки, але вона була великий торгівельний центр на переправі. Таванський, ми її знаємо, цю переправу. Я вже сказав, що вона дуже зручна була на перехресті цих шляхів водного і сухопутного Європу. І з тих часів ми знаємо вже першу таку назву, зафіксовану в історії, вона називається Доган. Тобто це місто називалося Доган за одним з імен хана Тохтамиша, його називали Доган-хан. Тобто, це як можна перекласти, якщо на українську? Сокол. Це перекладається сокол або степова птиця, така швидка і загрозлива. Тобто він себе асоціював таким загрозним ханом, який може швидко захопити якісь певні території. От. І Доган Гечіт, також є така назва. Гечіт – це переправа. І це якраз і фіксує те, що вона існувала. Але я думаю, що вона існувала і задовго ще до Тохтамиша, ця переправа там. І саме це і було приводом постійного існування там якогось населеного пункту. Ну так, насправді це дуже цікаво, да, і я розумію логіку, нема сенсу тобі контролювати весь степ, бо весь степ ти не проконтролюєш, але є така перепона, як річка Дніпро, да, на шляху певному і торговому, там і кочовому, і так далі, і військових, напевно, якихось там переміщень. І тоді вистачає просто-напросто заснувати, чи мати там якусь фортецю, мати місто саме на тій зручній переправі, для того, щоб контролювати фактично такі великі, значні території. І, напевно, саме тому на тому місці, як ви і сказали, да, пане Сергію, що там і виникає таке поселення. Але, зрештою, я так розумію, потім відбуваються певні зміни, і послаблюється і Золота Орда, і посилюється Велике князівство Литовське. Чи можна сказати так, що на українські землі приходять князі Литовської династії, які поширюють власний свій вплив і на все Причорномор'я? Це саме якраз і пов'язано з діяльністю Тохтамиша, тобто він вимушений був заключити союз з Вітовтом, з Литвою, тому що він сам уже не міг подолати тиску Тамерлана, і цей союз був заключений. Але, тим не менш, вони програли тоді і були відкинуті далеко на захід України нинішньої, аж до Волині дійшли війська Тамерлану і спалили всі міста, але вимушені були повернутися за Дніпро, і ця територія якби через цей союз відійшла Великому князівству Литовському, і тоді вже Литва взяла контроль над цими переправами і над кордоном, який Нижній Дніпро тоді складав тоді ще
почало боротьбу за незалежність і Кримське ханство. Це дуже важливо, тому що тоді вони теж були союзниками Великого князівства Литовського. І ця переправа, вона вже під час Великого князівства Литовського набула такого значення ще і торгівельного великого значення. Тому там виникає Вітовтова митниця. Це теж таке, фіксується цей топонім на багатьох картах. І вона пов'язана якраз з цією переправою Таванською, вона продовжує діяти. Ми знаємо, її згадує Міхалон Літвін в описі Нижнього Дніпра і цих переправ литовських. Такі складні умови були існування цієї фортеці, тому що постійно її намагалися зруйнувати і відроджували. І це така дуже велика історія. І цікаво, що мандрівник такий відомий турецький, Евлія Челебі, він у своїх записах мандрівки дуже багато місця якраз і дав опису Казикермену, як тоді його називали. А, от ще цікаво, от Казикермен, Евлія Челебі називає цю фортецю Казикермен, хоча і згадує якраз і про назву Доган, ніж іншим. В Україні чомусь ця назва перетворилася на Кизикермен, нібито дівоча фортеця. Але в історичних джерелах цієї назви не згадується. Може, це суто дійсно українська, тому що через це місто воно належало Османській імперії пізніше. Проводили, така легенда існує, полонених жінок. І от нібито вони були заточені в одну з веж Кизикермену. І їх плач був чутний, і тому нібито так її називали в Україні. Але в інших джерелах її називають Кизикермен. Це, певно, якось пов'язано з Гази Гірей-ханом, який також, це один з кримських ханів, один з відоміших, Гази Гірей II. Він цю фортецю відновлював свого часу. Але тут ще є такий нюансик, що саме у цій фортеці знаходилась ставка судді Кази, він так називався, Казій. І ця територіальна одиниця, яка була у складі Очаківського віолету, вона називалася Казилик. Тобто цей статус адміністративний, він був і при Османській імперії у цього містечка. Угу. Пане Сергію, я нагадаю нашим слухачам, глядачам, Сергій Дяченко сьогодні з нами, і ми сьогодні говоримо про історію Береслава, міста у Херсонській області. Ну, не тільки Береслава, да, і поруч тієї місцевості, яка де, власне, і зараз розміщений Береслав, розташований Береслав. Але цікаво, от що, да, ми так, знову ж таки, так біжимо, я не про те, що, очевидно, треба поспішати, не маємо часу, але все ж таки, а як так сталося, да, що була Вітовська митниця, да, а потім митниця Вітовта, а потім, значить, виникає, чи не виникає нова назва, ми знаємо вже, да, Кизикермен чи Казикермен? Всі ці назви, це якраз можна повернутися до того, що ми сказали, дуже важко вибудовувати хронологію наших міст, але от якраз за змінами назв і можна, тому що це відображає зміну якби держави, до яких належали ці міста у певний час. От Доган Гечі, це означає, коли ми згадуємо чи бачимо в джерелах, це означає, що це місто належало Золотій Орді. Потім, якщо кажемо Вітовтова митниця, то це вже Литовське князівство. Коли ми називаємо назву Кизикермен чи Кизикермен, це вже часи Османської імперії. Тобто Евлія Челебі, до речі, згадує цікаву мармурову знахідку, яку він на власні очі бачив, мармурову плиту з написом «Рік 1484 вів нас у дату заснування фортеці Доган Кизикермен». Тобто це ще одна дата, коли місто відродилося, і якраз це перша дата вже, коли воно було під владою Османської імперії, і це вже великий період, який тягнувся аж до 1695 року, коли це місто захопили українські козаки на чолі з Іваном Мазепою і разом з Шереметєвим, який
був від московського царя. А скажіть, будь ласка, які функції виконувало це місто за часів перебування це у складі Османської імперії? Тобто це так само це був такий просто прикордонний пункт чи митниця? Тобто що це було за місто? Воно на той час було досить великим містом, і Евлія Челібі дає детальний опис. Воно було із трьох частин. Це був замок, таке внутрішнє місто він називався, було середнє місто, трошки більше, і велике місто. Тобто така вже величезна територія, навіть на сучасному плані міста це досить велика територія. І всі оці частини міста, вони були оточені валами. І він продовжував відігравати торгівельну роль, і це був один з великих ринків солі. Якраз чумаки, вони ходили не тільки там у Крим, а, до речі, були часи, коли вони туди не ходили, а купували сіль саме у Кази-Кермені. Тобто доходили тільки сюди, а татари вже самі привозили її і з Перекопських озер, і з Кінбурського півострова Дніпром піднімали до Кермену, і тут уже цей ринок існував. Всі товари, які проходили через Крим, вони доходили до Дніпра, далі вже не йшли. Уже тут ці ділянки шляху до Варшави, до Києва вже продовжили чумаки українські вести цю торговлю. Тобто це такий величезний торгівельний пункт. І так, він відігравав ще й роль прикордонного. І цікаво, що сам Кази-Кермен, він був у відданні Османської імперії, а населений пункт, який був напроти нього через Дніпро, Аслан-Кермен, це вже був кримсько-татарська фортеця і місто. Тобто можна сказати, що тоді там також був певний кордон. З одного боку, це була територія Кримського ханства, а з іншого боку, це була територія, яку контролювала Османська імперія. Ну, це все було Кримське ханство, аж до Буджака і аж до Кубані, як ми знаємо. Але деякі міста Турція залишила за собою Османська імперія. Наприклад, як Ачаків. Він був всередині Кримського ханства, але контролювався саме Османською імперією. Так само і от Кази-Кермен, він теж контролювався Османською імперією, на відміну від навколишніх всіх містечок, там міст, замків, які належали кримському хану. От такий цікавий розподіл був на той час. Я хочу нашим слухачам-глядачам нагадати, Сергій Діченко сьогодні з нами, і ми говоримо про історію міста Береслав. А чи можна зараз, я розумію, зараз бойові дії, зараз неможливо потрапити до міста Береслав, але ми сподіваємося, що все ж таки це станеться незабаром, коли українці зможуть знову вільно подорожувати тимчасово окупованими територіями півдня або тими територіями, де зараз тривають бойові дії. Що можна побачити від тієї епохи у Береславі, від епохи 17 століття? А ви тут згадали бойові дії і те, що багато біди вже накоїла російська армія і тим, що підірвала Каховську греблю і постійними обстрілами Береславу. І ми це сприймаємо як шалену трагедію. А з іншого боку, якщо дивитися вперед, то це дає можливість деяких змін у майбутньому, коли ми будемо відроджувати це місто, тому що я прибічник ідеї того, щоб не відроджувати Каховську греблю, щоб залишити Великий Луг, відновлювати, продовжувати археологічні дослідження, відновлення екологічної системи Великого Лугу. І це дасть можливість і розвитку туризму, і відродження самого міста Береслав, тому що можна якраз повернутися до цих розкопок археологічних досліджень, цих давніх поселень на місці Береславу, якраз у затопленій зоні. Це можна відродити фортецю Тавань. Що там і зараз можна побачити? Це оцей мис, на якому знаходилася сама фортеця. Кизикерменський мис він називається, Кизикерменська балка. Під цим мисом вона залишилася. Частково лише можна кам'яні стіни побачити, вони розібрані. І територія забудована самої фортеці, але тепер, коли якраз через обстріли багато садиб там і будівель
вже знищено, і потрібно все одно ж буде розміновувати цю територію, подивитися, щоб не було ніяких загроз. І це потрібно було б робити разом з археологами, щоб дійсно дослідити і виявити цю фортецю, можливо, навіть підняти її там певним чином у камені на певний рівень, щоб було видно, де вона була, і те саме зробити з тими стінами, які були знищені. І московською армією, до речі, вони були знищені якраз наприкінці 17 століття. Це шалене було знищення повністю його з лиця землі, стерли цю фортецю. І тому це ускладнювало нам досліджувати саме план цієї фортеці і план цього міста. Але тепер така можливість є. Найцікавішою пам'яткою Брислава до нашого часу є дерев'яна церква. Вона зараз Веденська називається, а називалася раніше Воскресенська. Вона дерев'яна, і це вже дивно. Для Херсонщини у нас немає дерев'яних церков, їх не може бути, тому що у нас немає лісів. І такої традиції не існувало у нас. Якщо і були якісь церкви, вони були мазанкові. А це церква, якщо дерев'яна, то значить її звідкись привезли. І привезли її у 1782 році з Переволочною. Це північний кордон земель війська Запорізького Низового. Переволочної зараз теж не існує, вона затоплена. Але от такий об'єкт цікавий з цього населеного пункту, а ми його знаємо, він же багато разів згадується і у подіях, якраз полтавських подіях, там переправлялися війська Мазепи, і Кості Гордієнка там вже приймав участь. І саме звідти такий пам'ятник української запорозької архітектури був перенесений і зберігся. Це просто диво. Насправді це диво. Коли її перенесли, тоді і змінилася назва Казикермен на Берислав. Це така символічна була історія. Тобто початок нового міста. І воно на той час було запорізьким, незважаючи на те, що ця історія вже була пов'язана з новою анексією Російської імперії. Там відроджували це місто запорожці, селилися там. І поставили в самому центрі міста, потім у 80-х роках 19 століття замінили на Кам'яну, і її знову ще другий раз перенесли на околицю, запорозьку околицю Берислава, де вона зараз і залишилася. І дивом ще досі збереглася. Пане Сергію, дуже цікаво, от що, да, чому навіть під час Російської імперії у 18 столітті оця назва Берислав, вона з'являється не одразу. Тобто спочатку з'являється на картах Кизикерменський волость, да, чи повіт, можна так сказати. Кизикерменське. Да. Ну, я бачу просто Кизикерменське, в російської назві там було волость, уїзд було написано, Кизикерменський уїзд. І лише згодом відбувається оце перейменування, яке видають як рік заснування міста Береслав. Ну, бачите, це ми вже казали про те, що перейменування – це не така велика проблема, бо постійно ці назви змінювалися в наших містах якраз у зв'язку зі зміною населення і навіть мови цього населення. Тому що там, ми знаємо, тут була грецька мова існувала, там назви одні були, потім скіфська мова змінила, і назви змінилися, потім готські назви змінилися, трошки генуезькі назви теж змінювалися, і наше Олеще почало називатися Еліче. І те саме стосувалося і Кизикермену, і ця назва не є проблемою, тобто це теж певна зміна, так, якби державного, якби володіння, до володінь нової держави воно відійшло і змінило назву. Це ніяк не пов'язано із заснуванням. Це приблизно та сама історія, що і з Одесою. Тобто це був, звісно, що це робилося навмисно. Тобто змінити назви на російські чи слов'янські, щоб стерти сліди чужих культур, перш за все тюркських назв Османської імперії чи Кримського ханства, яке особливо там всі назви змінювалися, все, що належало Кримському ханству, всі назви змінилися. Отже, це було навмисно зроблено, але якби у цьому випадку, коли Кизикермен замінили на Берислав, тут була ще така історія, все ж таки пов'язана з участю запорожців у тому штурмі 1695 року. І що
з тих пір уже місто не відроджувалося османами, і з тих пір там після, я так думаю, що після якраз полтавських подій від 1711 року, коли новий договір був заключений з кримським ханом і з османським султаном, це місто почало заселюватися запорожцями, відроджуватися від 1711 року, і так вже воно не змінювалося, ця ситуація, аж до наших часів, до речі. І ще цікавою пам'яткою в Береславі, вона, на жаль, не збереглася, на вулиці Шевченка вона знаходилася, це так будівля Козацької Ради. Що це означає, ми зараз не знаємо, але от вона дійсно існувала. Мазанкова невелика споруда, але з таким колонним портиком, чотирьохколонним з трикутним фронтоном. Це так, до речі, і цю пам'ятку потрібно буде відродити. Тому відомо місце, де вона була, і зараз це місце просто вщент зруйновано, вся прибережна частина Береслава. І потрібно буде все одно відроджувати. От моя концепція, щоб відроджувати вже з тими пам'ятками, які і до того були пошкоджені, чи зруйновані, чи перебудовані. Як от, наприклад, і сам Воскресенський собор, це у сталінські часи після війни, з нього зробили будинок культури. Але ця споруда, вона залишилася в основі своєї, цей хрестовий план, ці всі перехрестя, оце основне з нефом центральним. Все це є, і це, все це можна відродити навіть зі старою функцією, але щоб це була архітектура от та старого Береславу. Це було б чудово. Пане Сергію, ви кажете, що ви не є таким, знаєте, ну, прибічником відновлення Каховського водосховища, але критики можуть вам закинути, сказати, що, ну, власне, це ж і значна частина Херсонської області отримала воду з Каховського водосховища. Йдеться не тільки про певні потреби людей, які біля Каховського водосховища, але і деякі райони, які розташовані за кілька десятків кілометрів від того водосховища. Яким же чином можна поєднати таке користування водою і, власне, і ту історичну візію, про яку ви говорите? Це так, не зовсім до мене питання, але ми його неодноразово вже проговорювали з експертами, екологами із нашого Херсонського університету, тому що там дуже цю тему ретельно досліджували. І навіть Олександр Довженко про це казав, що великого економічного сенсу у цьому водосховищі не було. Це якась була операція знищення більше української культури, ніж економічного ефекту. Тому що, ну от, наприклад, єдиний сенс – це був самотечний канал у Крим, так? Але поряд з ним пізніше був побудований Каховський магістральний канал, який вже працював на насосах. І щоб піднімати цю воду, не вистачало енергії навіть Каховського водосховища. Уявляєте, все одно в Каховської ГЕС, все одно вже тоді користувалися енергією атомних електростанцій. І зараз це можна робити. Точно так же насосами піднімати ту воду, і ніяких проблем більше немає. Нема потреби тримати таке величезне водосховище і затоплені колосальні землі. Наші деякі голови сільрати і громад, які зараз знаходяться на березі Каховського водосховища, вони кажуть, та, наприклад, ми навіть раді, що в наших громадах стільки земель додалося до нашого землеутримування. Тому що можна розвивати ці громади тепер, а воду можна добувати і багатьма іншими способами, і старовинними теж. У нас багато джерел існувало і існує зараз. І особливо важливий для України розвиток, якраз я вже казав про це, відновлення екологічної системи Великого Лугу. Це більш важливо, ніж Каховське водосховище. Зрозуміло. Тобто вода у Крим все одно буде, якщо Крим, то все одно буде українським. І цю проблему можна вирішити якраз завдяки атомній енергетиці. Розуміло. Дякую вам. Сергій Діченко, краєзнавець з Херсонської області, був сьогодні з нами на зв'язку. І сьогодні ми говорили у цьому проєкті «Деокупована історія», ми говорили про історію міста Береслава, який називався в різні часи різними назвами,
Але це все одно найстаріше поселення у Херсонській області. Програму провів Олександр Янковський. На все добре.